Сумчанка Дар'я Безкоста презентує свою картину під назвою «Пил», надану для аукціону благодійного проєкту «Твори своє». Кошти від продажу полотна спрямують на реконструкцію кінного манежу для реабілітації дітей з інвалідністю у селі Рибці. Картина називається «Пил». Створюється картини у Дар'ї взагалі не дуже легко, тому вона малює ногами, ці картини створює, і картина народжується дуже довго. Це не один день. Буває так, що картини створюються аж до півроку. Цю картину писала Дар'я з великим натхненням. З 25 років свого життя Дарина малює 13. Цікавитися мистецтвом почала тоді, коли сама була вихованкою центру реабілітації. Колись, вже дуже давно, Дар'я відвідувала так само цей центр реабілітації, і ми бачимо великі зміни в цьому центрі. І не лише зміни в самому центрі, а діти та люди з інвалідністю, які відвідуються центр реабілітації, вони дуже багато з цього приміщення виносять для себе, не лише для здоров'я. Картину для аукціону художниця надала, щоб допомогти нинішнім та майбутнім вихованцям центру. Вже наступного року кінний манеж у Рибцях може отримати оновлені приміщення, де діти з інвалідністю зможуть комфортно проходити реабілітацію. Залишається лише зібрати необхідну суму. Центром проєктної організації підготовлено проєктно-кошторисну документацію, яка вже надана на Державний фонд регіонального розвитку, і відповідно вже розглядається питання про можливість фінансування цього проєкту. Одну з робіт Дар'ї вже викупили за 30 тисяч гривень. Мінімальна вартість цього полотна – 15 тисяч. Мешканці міста Суми, мешканці всієї України можуть сьогодні звернути увагу на картину Дар'ї Безкости, яка є одним із активних учасників цього проєкту, яка на сьогоднішній день предоставляє можливість прийняти участь не тільки самої Дар'ї Безкости, але й той людини, яка викупить цю картину. Центр запрошує благодійників і усіх небайдужих взяти участь в аукціоні і стати чарівниками. Адже кошти від продажу картини допоможуть дітям з вадами здоров'я отримати місце для відпочинку і реабілітації. Олексій Туча, Володимир Сурков, АТВ.